Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber. Також є у нас відкрита група в Telegram, де є і замовники, які можуть вибрати найкращих майстрів по плитці. До вашої уваги хочу зробити невеличкий огляд коронок для вакуумного спікання алмазів, які призначені для виробу отвірів в керамограніті, в тяжкому керамограніті. Звісно, у них є плюси і мінуси, я детально про це розповідаю. Вони це роблять швидко, але є невеликі сколи. Але дуже швидко і якісно роблять отвори. І доволі велику кількість. Вони всі приблизно роблять отвори, якщо взяти ось такий діаметр, мінімум 60 отворів в керамограніті товщиною біля 10 мм вони мають зробити. На ринку я провів аналіз перед початком робіт і почав продавати, протестував їх, взяв на тест декілька і проти цих декілька вибрав найкращих. До найкращих у мене попали це Baumesser, це дістарівська торгова марка, це Bihai, це чистий китаєць, який постачається з Китаю. І ось така є ще торгова марка Victory Tools. Вони всі виконують свою роботу. Але, як не дивно, ціна Victory Tools найдемократична. Алмазний слой найбільший. Якщо ви подивитесь, який алмазний слой у Victory Tools і який у Bihai. Але це також має свої плюси і мінуси, я до цього повернусь. Що цікаво, що вони вже більше року продаються, ці Victory Tools, і, як на мене, заслужили повагу до себе. Не було в мене ніяких нарікань від людей. І ще раз тести, які я прикладу знизу, я покажу, як ми їх тестували. Плиточники їх спеціально тестували на максимальних обертах. Я покажу, як вони працювали. Так ось, що як не дивно, самий великий асортимент діаметрів представлений в Victory Tools. Наприклад, самий найпоширеніший діаметр – це підрозетники. Наприклад, підрозетники у Baumesser чомусь 70 мм, у Bihai 68 мм. У Bihai нема 70, а у Baumesser нема 68. У Victory Tools є і 68, і 70, і 65, і 15, 16, 14 такі незвичайні розміри, які зазвичай немає в іменитих, яких мають бренди, брендованих товарах. Для мене це дивно. Тому люди зараз стали частіше купляти це Victory Tools, і я їх вам довожу до відома. Я казав, що є плюси і мінуси. Який мінус? Звісно, плюс те, що можна працювати їм по розширенню отворів, використовувати якусь таку фрезу, це фреза від Baumesser дістарівська. Але мінус є приспособою для того, щоб для центрації. Зазвичай такі свердла працюють без цих центраторів, бо вони дуже швидко вгризаються в будь-який керамограніт під нахилом. І потім плиточник вгризається і повертає, повністю працює. Але деяким дуже важливо майстрам, зазвичай, які не мають досвіду, щоб була центровка. Так ось, от така центровка, вона тут не буде працювати. Чому не буде працювати? Тому що тут не видно, якщо зараз я поставлю. Ви бачите, ось цей алмазний слой буде терти по самому залізю, і він його зітре просто-напросто. Якщо ви подивимося Baumesser, він заходить зверху, виходить, він буде по металу терти. І буде, скажімо так, довго експлуатуватися. Bihai так само менший алмазний слой, тому він не буде цей кондуктор задівати, який можна зафіксувати, щоб він нікуди не пішов і потім вже почати свердління. В останній час, подивляючи, більшість людей користуються тільки цими коронками. Звісно, є альтернатива. Ці коронки в основному 90% майстрів користуються з болгарками. Деякі є різні думки по швидкості використання цих коронок. Зазвичай рекомендують, Дістар рекомендує, що це половина обертів болгарки, це на третьому положенні десь там біля 5-6 тисяч обертів. Але
Я перевірив, вони всі працюють і на максимальних обертах, і це пришвидшує швидкість робот, яка також немало важка. Так що звертайтесь до мене, я надам любі консультації. Пам'ятайте головне, якщо ви не тримаєте зброю, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!